Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про уроки, які виносять досвідчені програмісти зі свого шляху. Ці історії можуть бути драматичними, смішними, головне – корисними. Я не завершував достатньо проєкт. Чому це важливо? Кожен незавершений проєкт – це втрачена можливість навчитися чогось нового, точити свої навички та створити щось корисне. В папці проєкти часто лежать круті ідеї, які могли б змінити чиєсь життя. Можливо, ваш додаток для тренувань міг би допомогти людям стати здоровішими. Менеджер завдань – покращити їхню продуктивність, а також допомогти кар'єрі і разом з тим покращити фінансове становище. Завершені проекти – це не лише рядки в портфоліо, це ваш вплив на світ, ваш спадок. Але чесно, якщо проект залишився у папці «Someday, maybe never», можливо, він просто не такий вже й потрібний. Давайте глянемо правді в очі. Ніхто не чекає на черговий to-do список з блокчейном чи застосунок, який ще один рік збирає пил на вашому жорсткому диску. Я занадто захоплювався складним кодом. Чому це важливо? Замість того, щоб писати зрозумілий, підтримуваний код, часто створювали складні абстракції, через які страждала вся команда. Простота – це справжня мудрість, бо вона робить код зрозумілим для інших розробників. Один мій знайомий переписав геніальний мікросервіс на 2000 рядків, простий модуль на 200 рядків. І він працює краще. Чим менше зайвої логіки, тим легше підтримувати проект. Але реально, простота – це справжня елегантність. Я це зрозумів уже після багатьох років боротьби з власними шедеврами. Я досі пам'ятаю, гордо показував колезі свій геніальний код. Дивіться, я запилив код, який робить 50 операцій з допомогою рекурсії, замикань і лямб. Він зробив паузу, подивився на мене і сказав: «Круто, але навіщо ти це зробив так складно?» Потім прийде новачок, намагатиметься зрозуміти твої художества і питатиме, що це за пекельна конструкція. Легкий, простий код, може, не має вигляду геніального, зате працює. Я пізно почав програмувати. Чому це важливо? Чим раніше починаєш, тим більше часу маєш для експериментів, помилок і навчання. Молоді програмісти, які стартували в школі, 25 років вже можуть мати 10 плюс років досвіду. Це дає їм неймовірну перевагу. Вони швидше освоюють нові технології, можуть пробувати різні напрями і навіть ризикувати. Вже попереду ще багато часу на виправлення помилок. Але годі вже. Озираючись назад, розумію, що це марна тривога. Хоча я почав досить рано. Але маю друга, який компенсував пізній старт своїм ентузіазмом і бажанням вчитися. Вік не має значення, якщо ви справді любите те, що робите. Якби я почав програмувати ще в дитячому садку, зараз би став мільярдером. Це міф. Можна стати хорошим програмістом у будь-якому віці, якщо справді хочеться. Успіх залежить не від раннього старту, а від наполегливості та бажання вчитися. Чесно кажучи, у дитячому садку я б краще грався з кубиками, ніж писав код. Я не вивчив низькорівневе програмування. Чому це важливо? Знання низькорівневих деталей, от управління пам'яттю, робота з показчиками чи оптимізація коду на апаратному рівні. Я зможу краще розуміти. Працює комп'ютер під капотом. Таке розуміння дозволяє створювати швидший, надійніший і більш оптимізований код. Навіть на високорівневих мовах програмування. Але серйозно, колись на початку розвитку думав, не бути гуру асемблера – це трагедія. Справді ж, більшість задач у моїй кар'єрі не потребували знання асемблера чи бітових операцій. Тож, якщо ви не знаєте писати програми на машинному коді, не переживайте. Це не кінець світу. Ой, я не знаю асемблер. Я не справжній програміст. Це як хірургу жаліти, що він не може працювати середньовічними інструментами. Навіщо, якщо сучасні методи значно зручніші? Я недостатньо вчив алгоритми. Чому це важливо? Алгоритми – це основа вирішення складних завдань. Одного разу мій додаток буквально падав під навантаженням. І я зрозумів, проблема в неефективному алгоритмі. Поглиблене знання алгоритмів могло б врятувати мене від багатьох подібних ситуацій. Крім того, співбесіди в топових компаніях завжди включають задачі на алгоритм. Тут вони точно потрібні. Коли ваш додаток обробляє мільйони запитів, різниця між квадратичною і логарифмічною складністю алгоритму стає критичною. Сильні знання алгоритмів допоможуть вам не лише під час співбесід, і в реальній роботі, коли оптимізація може зекономити ресурси та гроші. Але тим не менш, з іншого боку, я ніколи не стикався з потребою самостійно писати сортування чи створювати дерево пошуку. Знання алгоритмів – це не про те, щоб знати всі формули на пам'ять, про розуміння, коли і як їх застосувати. В більшості випадків ви просто використовуєте готові рішення. Із практики зрозуміло, краще не витрачати час на створення велосипедів.
Я не отримав вищу комп'ютерну освіту. Чому це важливо? Так, у мене немає диплома вищої комп'ютерної освіти. Більшість корисних знань я здобув самостійно. Академічна освіта дала б мені хорошу базу, особливо у сфері теорії алгоритмів, комп'ютерної архітектури і математики. Цими знаннями було б значно легше зрозуміти багато речей. Також фундаментальна освіта дає знання з таких областей: теорія компіляторів, комп'ютерна архітектура та алгоритмічна складність. Це формує глибоке розуміння технологій і дозволяє бачити програмування на зовсім іншому рівні. Такі знання часто важко здобути самостійно, але з іншого боку, диплом – це не завжди гарантія успіху. Багато прикладів, коли самоучки перевершують тих, хто має диплом. Знання – це не лише про диплом. Я бачив людей із кількома ступенями, які не могли написати простий цикл. Самоучок, які створювали дивовижні речі. Якщо у вас немає формальної освіти, переживайте. Головне – це бажання розвиватися. Головне – вміння вчитися та застосовувати знання на практиці. Я писав код без реальної цінності. Чому це важливо? Є моменти, коли ти відчуваєш гордість за те, що твій код реально допомагає людям. Один із моїх проєктів допоміг команді заощадити час на рутинних задачах. Це був крутий досвід. В іншому випадку відслідкувати, куди пропадають гроші клієнта, що допомогло йому в майбутньому зекономити мільйони доларів. Такі речі змушують усвідомити, що ти не просто пишеш код, а змінюєш щось у цьому світі. Найкращі моменти в кар'єрі програміста – це коли твій код реально допомагає людям, рішує їхні проблеми, прощує роботу чи економить час і гроші. Код, який приносить реальну користь, стає частиною чогось більшого, ніж просто цифровий продукт. Але давайте чесно, ми всі витрачали час на оптимізацію для оптимізації. Був в мене період, коли я оптимізував речі просто заради оптимізації. Це як будувати піщаний замок під час припливу. Красиво, але безглуздо. Іноді варто зупинитися і спитати себе, це реально потрібно комусь, крім мене. А які у вас є жалі чи смішні історії? Поділіться. Можливо, ваш досвід стане комусь у пригоді. Тільки без цих, якби я майнив біткоін ще в дитячому садку.